Емоції хороші, суперник був достойний, ми старалися. З перших хвилин була задача бігти вперед, нагнітати, показати, що ми граємо на своєму полі, показати команді, що ми маємо змогу грати в другій лізі і достойна команда в другій лізі. Ну, які емоції були після гола? Він вже все-таки історичний. Та як, я не скажу, я трошки розтірявся, не було таких прям емоцій сильних. Я ще не розумів, що я забив. Потім аж після першого тайму зрозумів, що я забив все-таки гол. Наскільки важливою була перша гра проти вас та для впевненості зараз? Там було трошки важче, але витерпіли, навіть могли виграти. І сьогодні вже якісь, як ніби вже більш досвідченими хлопці виходили. Ну, нам допомогла гра з Вастом, дала якоїсь впевненості, дала, щоб команда відкрилася один одному, щоб ми відчули один одного. І якось на цій грі було більше таких моментів, які один одному допомагали. Загалом, що можна сказати по команді? Задоволені є стартовим відрізком цими двома турами? Так, я вважаю, що молодці, добре зіграли всі, старалися всі, віддавались наповну. Посвята в професіонали трошки допомогла команді? Розбавила трішки цей весь процес тренувань і прикольно, цікаво.